У Лондоні просто з неба впало тіло людини. Приземлився труп на подвір'ї приватного будинку поруч із власником, який саме приймав сонячні ванни. Як таке могло статися, розкаже Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Це сталося майже в середмісті Лондона, у густо заселеному районі Клепем. Тіло людини впало з неба просто у внутрішній двір будинку. Його мешканець саме засмагав буквально за метр від місця падіння. Особу загиблого ще встановлюють, як і причини смерті. Втім, усі обставини вказують на те, що загиблий чоловік випав з літака. Навіть відомий рейс, борт авіакомпанії Kenya Airways, летів із Найробі і заходив на посадку в Гітроу. Політ на висоті 6840 метрів триває 8 годин 50 хвилин. Нам шкода, що людина загинула, пробравшись на борт одного з наших літаків. Висловлюємо свої співчуття. Kenya Airways тісно співпрацює з відповідними органами в Найробі та Лондоні для повного розслідування цієї справи. Ось що сталося, на думку поліції. Безбілетний пасажир проник до відсіку шасі літака. Там порожньо і доволі просторо, коли борт на землі. Після зльоту шасі піднімаються і заповнюють майже весь простір у відсіку. Втім, навіть не це головна проблема. Коли літак набирає висоту, тіло людини страждає через нестачу кисню та переохолодження, адже температура повітря падає до мінус 60. Пасажир із Найробі випав над Лондоном саме, коли літак випустив шасі. А вже після посадки в цьому відсіку знайшли сумку, воду та їжу, які, ймовірно, належали загиблому. Це далеко не перший випадок нелегального перельоту в історії, хоча вони й доволі рідкісні. 4 роки тому тіло чоловіка знайшли на даху будинку в лондонському Річмонді. Він теж пробрався до відсіку шасі в Йоганнесбурзі. А в 2012-му безбілетника виявили в літаку, що прилетів із Кейптауна. Він так само не пережив подорож. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».